Добрий вечір, 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Далі говоритимемо про таке. Велика заміна труб. Більше сотні дворів у столиці чекає оновлення тепломереж. Чи будуть у вас до зими нові магістралі? А з кульками в руках, з друзями, на конях сьогодні їм можна все? Як поліція у столиці зустріла четвертий день народження? На вигляд викопна брама, наче золоті ворота. Що насправді? Знайшли археологи під тисячолітнім історичним шаром біля Софії Київської. У кукурудзяному полі біля села Юрівка під Києвом знайшли вбитою Антоніну Шпір. 66-річну жінку, яка працювала гардеробницею у Верховній Раді, розшукували 5 днів. За інформацією деяких ЗМІ, жінка була зґвалтована. Доставка їжі з агресивним характером кур'єр віддубасив пішохода через зауваження. За словами очевидців, посильний з мопедом піднімався з підземного переходу, однак ще не вийшовши з нього, завів двигун свого транспорту. Через це один із перехожих зробив зауваження кур'єру, а той накинувся зі стусанами. Тоді до гінця із зауваженнями уже підійшов цілий натовп обурених перехожих. Розгромив магазин та побив охоронця. Молодик у крамниці спочатку ходив торговою залою, розглядаючи парфуми. Потім взяв один флакон і розпакував його, інший нахабно поклав собі до сумки і пішов. На виході спрацювала сигналізація. Коли охорона зупинила відвідувача для перевірки, той накинувся з кулаками і заходився трощити примірочні та бити скло. Затриманим виявився киянин, який неодноразово притягувався до відповідальності за крадіжки. За цей інцидент йому загрожує 5 років тюрми. Пентхауси на Оболоні без води. Сьогодні до 23-ї години можливі перебої з водопостачанням на верхніх поверхах будинків. Київводоканал проводить аварійні ремонтні роботи з заміни запірної арматури на водопровідні насосні станції «Оболонь-1». Крім того, через аварії на мережах без води сьогодні залишилися будинки на вулицях Тимошенка 33/35, Миропільський 35А та Новопольовій 97. У столиці триває великий ремонт подвір'їв. Аби двічі не перекладати асфальт, перед цим на прибудинкових територіях замінюють усі тепломережі. Комунікації перекладають не по кілька метрів, а цілими кварталами. Цьогоріч планують оновити понад 130 кілометрів мереж. Де вже тривають роботи, в сюжеті Богдана Бур'яненка. Між під'їздами – тимчасові мости, а замість проїздів – траншеї. У дворах будинків на проспекті Соборності 1-3-5 розпочали оновлення мереж. Комунікації замінять від теплопункту до будівель. Такого масштабного ремонту тут ще не було. На опалення кладаються предізольовані трубопроводи, яких гарантія 25 років. І на гарячу воду і циркуляцію гарячої води ложаться пластикові труби, у яких від 30 до 40 років гарантія. Повністю вони замінюються. Якщо в водотрубному вимірі, це більше 2 кілометрів трубопроводу міняється. А після заміни комунікацій на подвір'ях оновлять покриття. Підрядники замінять бордюри та асфальт. Доріжки ж викладуть сфему. Як, наприклад, на прибудинкових територіях проспекту Правди. Тут два адреси – 17 і 17 ад Правди. Ми тут робимо благоустройство. В благоустройство входять дорожки, входять забор і входять асфальтування. Лише у Подільському районі мають оновити з півсотні прибудинкових територій. А загалом по місту кількість адрес перевищує 860. Ми комплексно підходимо до цього питання і зараз перекладаємо всі мережі, які знаходяться тут, які вже в дуже втомленому стані. Після цього йде благоустрій, закатка асфальтом. Цього року на ремонт прибудинкових територій виділили рекордну суму грошей – близько 500 мільйонів гривень. Перелік адрес мають розмістити на сайтах районних адміністрацій. Богдан Бренко, Бермушинський, телеканал «Київ». З Банкової на Європейську якнайшвидше, всього за 300 мільйонів гривень. Така ціна офіса президента в українському домі. Варіант реорганізації будівлі вже погодив Володимир Зеленський. І якщо кошти з'являться найближчим часом, то до наступної весни глава держави буде з кабінета дивитись на вулицю Грушевського, а не на будинок з химерами. Тож яким може стати новий офіс президента? Перше – просторовий, другий – відкритий, третій – повністю контрольований. Описавши трьома характеристиками майбутній офіс президента, архітектор Іван Юнаковий йде презентувати його на загал. 17,5 тисячам квадратів знайшли, як стверджують автори ідеї, найвдаліше використання. Найнижчий ярус – підземний паркінг. Оця зона у нас – паблік спейс.
те, що ми спускаємося на півмаршу вниз. Також public space, тобто ці два поверхи віддаються повністю для людей, для ініціаційних груп. Попрацювати можна буде? Ні, не під кроною дерева. Планується зробити якусь скульптуру сучасного мистецтва. Поверхом вище безпосередньо офіс президента. Володимир Зеленський обрав кабінет з видом на Європейську площу. Над ним два поверхи належатимуть департаментам. Усі приміщення зі скляними стінами. Це той самий контроль. Така прозорість передбачає скорочення штату. Ми зрозуміли, скільки людей взагалі не використовуються в старої адміністрації президента. Тобто майже там 30 або 40% просто люди, які допомагають з 3-го на 4-й поверх якісь папірці принести. А це все про економіку. Заощаджуватимуть не тільки на зарплатах, а й на комунальних платежах. Ми будемо опалюватися та охолоджуватися підлогами та стелями. Оце все, що займе інженерне обладнання у цього будинку. Не 4 тисячі квадратних метрів висотою 7 метрів, а всього 3 таких сундучки, які можна поставити де завгодно. Офіс президента буде безбар'єрним. Пандусами, звуковими маячками, тактильною плиткою обладнають не лише саму будівлю, а й шлях від метро й прилеглі вулиці. Неоднозначне питання з транспортом. Є пропозиція змінити Європейську площу, збільшити простір для пішоходів, додати місця велосипедистам. Розглядають і варіант перекриття Хрещатика. Розвантажується Хрещатик, Грушевського і Володимирський узвіз і набережна Рибальська. Натомість дозавантажується басейна, саме критичне, бульвар Тараса Шевченка, Чорновола, Лук'янівська площа і всі спуски від Лук'янівки, які ведуть в нижнє місто. Але завантажується не критично. Майже всі перераховані вулиці стоять і без перекритого Хрещатика у години пік. Його пропускна спроможність зранку і ввечері – близько 8 тисяч машин на годину. Втім, Віктор Петрук запевняє, що транспортного колапсу не буде, що мало ймовірно. Залишилося ще вирішити, куди подіти фонд музею історії міста Києва, що зберігається на 4-5 поверхах українського дому. Будинок на Банковій вже пообіцяли художньому музею України. Софія Сидорчак, Дмитро Мушинський, Олександр Степанов, телеканал Київ. 4 роки національній поліції правоохоронці святкують по всій країні. Столиця не виняток. На Хрещатику розгорнули справжнє поліцейське містечко. Мото, вело та кінний патруль, службові собаки та поліцейські авто і чимало розваг. Разом з копами святкувала і наша Ірина Лавренюк. У супроводі поліцейського оркестру весело та пізнавально. Центр столиці перетворився на поліцейський атракціон. Адже сьогодні 4 роки від дня заснування поліції України. Поліцейське містечко поділилося на кілька зон. Дітей знайомлять з професією патрульного. Злочинців ловити юним копам ще зарано, а от побути у ролі поліцейського кортить кожному. Хлопці обирають мотоцикли. Володимир Патрульний вчить, як правильно керувати залізним конем. Ключів, бачиш? Красна, синя горить з іншої сторони. Це просто синя. Мені якось подобаються мотоцикли. Просто вони ета. І він просто ета. Якщо поїхати. Володимир 3 роки працював у поліції на автомобілі, але з появою столиці мотопатруля відразу ж пересів на мотоцикл. Я люблю мотоцикли з дитинства. Їздив там у селі, по місту Києву, і якби мені це дуже близько. Коли ти їдеш в машині, ти сидиш та нічого не відбувається. Ти керуєш автомобілем. А на мотоциклі дуже багато уваги потрібно приділяти, бо тебе менш замітно на дорозі. А хто машин не любить, тому до вподоби ось цей красень. Звати його Колетто. Працює він в поліцейській кавалерії разом з Олегом. Вже 3 роки вони слідкують за порядком у нашому місті. Враховуючи те, що я працюю з улюбленими тваринами, то тільки позитивні емоції за будь-яких обставин. Це для вас робота чи все ж таки це вже, напевно, життя? Ви знаєте, напевно, життя. І це на все життя. Аби людина могла себе відчути у алкогольному сп'янінні, у поліцейських є спеціальні алкоокуляри. Що саме людина бачить, як вона себе відчуває, я зараз спробую на собі. Попрошу вас потримати. Схема непроста. Спочатку покрутись навколо себе, а потім можна йти. Матінко моя рідна. Так, ну чесно скажу, я з мікрофоном, мені вже страшно, якщо я буду за кермом.
страшнувато трошечки. Ну що можу сказати, водії, краще все ж таки водити у тверезому стані, бо це відчуття не можна передати словами. Дітям особливо сподобалися поліцейські автомобілі. Хоч проїхатися патрульні не давали, але кожен охоче міг привітати копів зі святом у гучномовець. Я люблю поліцію! Ірина Лавренюк, Володимир Барков, телеканал «Київ». Грандіозна знахідка. Біля Софії Київської знайшли залишки невідомої досі споруди 12-го сторіччя. Припускають, що за конструкцією вона нагадувала монументальну браму з церквою на кшталт Золотих воріт. В археологічній експедиції побував Арман Лазарян. Сезонні розкопки у митрополитчому саду біля Софії Київської почалися лише два тижні тому. А вже за кілька днів археологи заявили про грандіозне відкриття – залишки невідомої досі споруди. Зведена вона була з плінфи – опаленої цегли, яка використовувалася при будівництві за часів Київської Русі. Попередні дослідження дозволили визначити, що, напевно, це є брама монастирського подвір'я, яка вела до Софійського собору. Фундамент брами знайшли на глибині всього 70 сантиметрів. Збереглася під землею частина стародавніх стін. Хоча їхня висота сьогодні не більше кількох десятків сантиметрів, саме ці залишки дозволили археологам встановити призначення споруди. Вона була збудована за зразком Золотих воріт, де є в першому поверсі власні ворота, а на другому поверсі розташовується надбрамна церква. Тут вже знайдено досить велику кількість шматочків розчину з фресковим розписом. Фресковий розпис, як правило, притаманний саме церковним спорудам. Зараз розкопки переходять до одного з найвідповідальніших етапів. Науковці мають зберегти вже знайдене, копаючи при цьому глибше і глибше. Ми практично вже не можемо використовувати лопати. Я не кажу вже про якусь там землерильну техніку. Легко пошкодити і практично неможливо копати суцільну кладку або її зруйновані частини. Їх треба розчищати дуже легкими інструментами. Зараз ми перейшли на сувочки і щітки, далі підуть ножі і кісточки. Тож тепер розкопки просуватимуться в буквальному сенсі сантиметр за сантиметром. Далі картографування, інвентаризація і очищення всіх артефактів. Втім, попри важку та кропітку роботу, археологи раді унікальні знахідці сакральної архітектури. Ми знайшли об'єкт, про який до нас ніхто не знав, про його існування. Знахідка, яка останній раз в місті Києві траплялася, напевно, років 20 тому. Крім такого, знаєте, повсякденного життя, ми ще маємо певні ознаки надзвичайно розвиненої, просунутої європейської цивілізації в 11-12 столітті. Науковці впевнені, що це не остання унікальна знахідка. Адже на сьогодні археологам вдалося дослідити менше 20% заповідної території Софії Київської. Арман Лазарян, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». На цю годину у мене все. Більше новин о 21-й. Залишайтесь з телеканалом «Київ». Далі спорт. Роман Сагай. Моє вітання. Настав час для актуальних новин зі світу спорту. Захисник донецького «Шахтаря» Едуард Соболь перейшов на правах оренди до бельгійського «Брюге». Про це повідомляє офіційний сайт віце-чемпіона Бельгії. Контракт підписаний до кінця сезону з правом викупу. Останні два роки гравець збірної України провів в оренді в чемпіонаті Чехії. Спочатку в Славії, потім сезон в Яблонці. 28 липня в Україні стартує новий футбольний сезон. Ось вже 15 років поспіль він розпочинається традиційним матчем за Суперкубок України. Цього року поєдинок між «Динамо» та «Шахтарем» знову прийматиме Одеса. Футбольний матч у Південній Пальмірі – це завжди свято і не лише футбольне. Перед грою буде урочистий концерт із активностями, тому організатори просять уболівальників приходити на матч раніше. Квитки на Суперкубок України вже з'явилися у продажу. Аби унеможливити спекуляції перекупників, вони іменні, і придбати більше 4 тікетів в одні руки неможливо. Якщо глядачі завітають на стадіон «Чорноморець» за видовищем, то футболісти будуть змагатися за трофей і призовий фонд у 2 мільйони гривень. 20 червня стартував продаж квитків на матч за Суперкубок. Наразі продано 5 тисяч квитків. Сподіваюся, що на грі буде аншлаг. Планується також кілька сюрпризів, які ми поки не розкриваємо.
От українська велоспільнота вимагає відставки президента Федерації велоспорту України Олександра Башенка. Образи з його боку на адресу чемпіонки європейських ігор Ганни Соловей та погрози вигнати зі збірної набули значного розголосу. Прихильники велоспорту зібралися сьогодні біля Міністерства молоді та спорту, аби підтримати Ганну та домогтися відставки президента федерації та й взагалі перезавантаження ФВУ. Ініціативна група разом з чемпіонкою зустрілася з міністром, який також висловив повну підтримку гонщиці. Міністерство не може звільнити Башенка, оскільки федерація – це громадська спілка. І усунути президента можна лише шляхом перевиборів і всередині організації. Але робочу групу для вирішення цих питань буде створено. Ось такі новини на цю годину. Залишайтеся на телеканалі «Київ».